Чи варто подавляти емоції в критичні моменти, щоб більш контролювати ситуацію в той момент? Дивіться, погане формулювання «подавляти емоції», нормальне формулювання «стримувати певні емоції». Є думка, що якщо подавляти емоції, то вони потім захлеснуть вас, але це так не працює насправді. Тому що якщо ви навчитесь реагувати на подразники адекватно, тоді у вас не буде неадекватної реакції в майбутньому. Тобто цьому можна навчитися. Це питання вольових зусиль. Є спеціалісти, є такі психологи, які кажуть, не подавляйте в собі емоції. Ну, типа, і що, типу, ну, я бачив таких, це водії маршруток. Вони не подавляють емоції, але в них таке життя, ну, ти бачив? Це ж так собі. Тому треба, дивись, в мене емоційний спектр дуже плаский. Тобто, ну, я не маю широкий спектр емоцій. Я хотів сказати, ти ж не подавляєш в собі емоції. Тобі, коли щось не подобається, ти кажеш, мені не подобається. Не було такого, що ти такий думаєш, потерплю. Не було. Ні разу такого не виникало. Ну, у нас з тобою ні. Ну, терпіть тобі доводилося? Взагалі по життю? Угу. То звісно. Терпіла.